Після 18 серпня Центральна виборча комісія підсумує результати реєстрації партій та кандидатів у народні депутати України. Сьогодні 99% списків уже сформовані, розповідає голова правління Інституту української політики Кость Бондаренко. Вибори розпочались спокійно та без несподіванок. Проте прогнозовані соціологами рейтинги та ситуація загалом можуть кардинально змінюватись до кінця виборчої кампанії. Варто очікувати, каже політолог, і на численні провокації, внаслідок яких вибори на певних дільницях можуть визнавати недійсними. У таких випадках великі сподівання фахівці покладають на міжнародних спостерігачів. Представники Заходу і Сходу, представники закордонні спостерігачі, я думаю, що вони прийшли не через одну кампанію. Вони мають уявлення про те, що таке, де є порушення справжні, де немає порушень. І думаю, що питання легітимізації виборів, останнє слово буде все-таки за ними. Саме представники за кордону скажуть своє вагоме слово, чи було, чи не було фальсифіковано вибори. А вже в залежності від того буде залежати фактично і майбутнє України. Серед найголовніших чинників, які впливатимуть на хід виборчої кампанії, розповідають в прес-центрі Фонду української політики, це мовне питання, чергова економічна криза в Європі та можливий тиск на політичні партії з-за кордону.